Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. 29 машин та 5 навантажувачів сьогодні вранці боролися із негодою у Дніпрі. Вони використали 386 тонн піщано-соляної суміші та 7 тонн солі. Техніку вивели через сніг, який йшов, починаючи з вчорашнього вечора і закінчився вночі. За повідомленням дніпропетровських синоптиків, на сьогодні прогнозують невеликий дощ, увечері сніг. Температура від 1 до 5 градусів тепла. На завтра опадів не прогнозують. Майже 11,5 тисяч чоловік забезпечуватимуть правопорядок під час виборів у місті і в області на 17 виборчих округах і 1770 виборчих дільницях. Про це під час конференції повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в області Володимир Богоніс. За його словами, на сьогодні зафіксовано 416 заяв та повідомлень від людей стосовно правопорушень, пов'язаних із виборчим процесом. Із них в 50 випадках складені адміністративні протоколи, відкрито 8 кримінальних справ, 4 з яких за підкуп виборців. Буде залучена загальна кількість, скажімо так, зі всіма службами, це буде 11 484 особи. Конкретно поліцейських це буде 7623, також 688 бійців Національної гвардії, 512 курсантів. Ну і працівників ДСНС – 2661 працівник. У звичайному режимі 31 березня, але трошки підсиленим складом, буде працювати патрульна поліція в місті Дніпрі та області. От, таким чином у нас буде підсилено 9 екіпажами мобільних груп, 50 автопатрулів буде задіяно, 7 патрулів відділу безпеки дорожнього руху, 2 екіпажі хайвея. Це екіпаж, які будуть безпосередньо виконувати функції забезпечення безпеки під час дорожньо-транспортних пригод. "28 березня о пів на четверту ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у кафе, що по проспекту Трубників у Нікополі. Про це сьогодні розповіла речниця надзвичайників Дар'я Гречищева. Займання виникло у двоповерховій окремо розташованій будівлі кафе біля вхідних дверей до приміщення. Вогонь пошкодив меблі всередині кафе. Загиблих та травмованих немає, причину пожежі встановлюють. Піротехніки Дніпропетровщини знешкодили застарілі боєприпаси, які знайшли мешканці регіону. У Марганці під час пошуку металобрухту чоловік знайшов 2 артилерійські снаряди. У Софіївському районі під час прогулянки біля водойми місцевий знайшов застарілу мінометну міну. У Криворізькому районі ще один місцевий знайшов боєприпас. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали на хабарі 2 держслужбовців. Про це 28 березня повідомила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Одного чоловіка затримали в Апостолівському районі та у Кривому Розі. Один із хабарників вимагав від підприємця за надання в оренду землі для встановлення зовнішньої реклами 10 тисяч гривень. У Кривому Розі чиновник міського департаменту соцполітики отримав 500 доларів від підприємця, який вимагав за зменшення розміру штрафу та подальше прикриття під час перевірок. Відкриті кримінальні провадження. Вчора, 27 березня, у музеї АТО відбулася презентація книжки «Авдіївка. Шлях до перемоги». Її видав благодійний фонд «Зоря надії». Вона документальна, створена 5 авторами-волонтерами з різних міст України. Мета книжки – знищення стереотипів про те, що населення Донбасу підтримує країну-агресора. Її, а також сувеніри із національною символікою можна було придбати. Виручені гроші пішли на розвиток благодійного фонду. До книги увійшли 15 історій мешканців Авдіївки, які борються за Україну. Хтось сам пішов служити в Збройні сили, в Добробати, хтось відкрив громадську організацію, об'єднав людей навколо якихось хороших справ. У кожного своя унікальна історія. Це всі новини на цей час. Більше інформації дивіться у наших наступних випусках.